Дніпро претендує на Євробачення 2017. Думаєте, конкурс має відбутися виключно у столиці? Думаєте, у Дніпра мало шансів? Це міф. І ось чому. Місто готове інвестувати 500 мільйонів гривень у підготовку до конкурсу. Так, у нас поки не ідеальна інфраструктура, але це і надихає на роботу. Наполегливості та завзятості дніпрянам не позичати. Розмістити туристів вже готові понад 80 готелів у Дніпрі та Дніпропетровському районі. Конкурс відбуватиметься на Дніпро-Євроарені, яка зможе прийняти понад 9,5 тисяч гостей. Майданчик включатиме головну арену, Євроклуб та прес-центр. Арена конкурсу – це понад 35 тисяч квадратних метрів, 6 тисяч місць та більше 5 гектарів території навколо. Містечко Євробачення розташується у центральній частині міста, на площі імені героїв Майдану та фестивальному причалі. На площі буде облаштований основний майданчик, куточки офіційних та національних спонсорів. Позаконкурсне життя кипітиме на фестивальному причалі. За безпекою на локаціях конкурсу стежитимуть близько тисячі охоронців, поліцейських та рятувальників. На дорогах та вулицях працюватиме 1700 камер. Дніпро заслуговує на право провести конкурс. Наше місто не пустило сепаратистів далі на захід у 2014 році. Тому на більшій частині території України зараз немає війни. Дніпро – космічна і бізнес-столиця України. Мешканці міста – патріоти і водночас європейці за духом. У нас найдовша в Європі набережна і величний Дніпро, який розділяє місто на дві частини. Тисячі туристів будуть задоволені подорожжю у наше місто. Дніпро чекає на Євробачення.